Виктор Філінюк. Ми зараз знаходимося на базі спортивного комплексу «Богатир». Ми знаходимося своїм клубом, клуб наш називається «Гладіатор», ми з Харкова. Тут ми проводимо наші збори. Дітям тут дуже подобається, хороша природа, отличне настроєння у них, і вони вкладаються по повній. І в послідовому, я думаю, що ми також будемо приїжджати сюди. Так как здесь действительно все условия для того, чтобы дети получили максимум физической, прежде всего физической подготовки. Спасибо большое, Анатолий, за приглашение на эту базу. И в дальнейшем мы будем сюда приезжать.